Ні, Максим, спочатку, що ти претензій потім до мене мати не будеш, давай. Слава, я претензій до тебе мати не буду. Ну все, давай показуй тоді. Тільки великий просто. 100 кілограм, Максим. 100 кілограмчиків налегке. Що там, Дімон, рекорд б'єш? Давай. Поїхали. 5 мішечків, 125 кіл. Максим, ти стань ззаді, вдруг хребет випаде, щоб на пол не впав. Ой, хорош.